Доброго дня, я Орловський Олексій, автор проєкту «Ти бос грошей». Зараз ми з вами розглянемо тему управління розрахунками. У нас є кредиторська заборгованість, такий термін, і дебіторська. Перше буде управління кредиторською заборгованістю, тобто коли ми винні комусь гроші. Поки ця стаття має значення більше нуля, це означає, що частина запасів, яка знаходиться в компанії, нібито тимчасово отримана безкоштовно. Адже запаси компанія вже отримала і може використовувати, а гроші для сплати постачальникам вона поки що не сплатила. Тобто компанія має певну відстрочку платежу. Чим більше термін відстрочення платежу, тим краще це для бізнесмена, оскільки він фактично робить свою діяльність на безкоштовному використанні чужих грошей. Оскільки запаси купує фахівець-постачальник, то для нього і має бути встановлений другий контрольний показник ефективності, який має назву, нехай, наприклад, норматив зовнішнього фінансування. Я його назвав як KPI 2. Ви бачите його на слайді. Цей показник вимірюється у відсотках і розраховується шляхом поділу суми залишку кредиторської заборгованості за поставлені запаси на суму залишку запасів. Ви бачите відповідну формулу на слайді. Для запровадження цього показника є певні умови, які показані на слайді. По-перше, це показник має аналізуватися на основі договірних термінів щодо відстрочення платежів, має бути дотримання компанією платіжної дисципліни, тобто це умова, без дотримання якої показник не має сенсу вводити взагалі. І третє – це показник норматив зовнішнього фінансування впроваджується разом із факторним аналізом залишків по запасах. Умовний приклад саме факторного аналізу залишків розглядається в матеріалах, що додаються до цього відео. Далі. Для розрахунку показника норматив зовнішнього фінансування необхідно мати відповідні облікові дані, перелік яких показано на слайді. По-перше, в облікових системах має бути і перелік постачальників, договірні терміни оплати, перелік запасів від цих постачальників, закріплення цього пункту А і Б за відповідальним підрозділом, мають бути алгоритми розрахунку показника, причому у двох варіантах. Це як повна кредиторська заборгованість поділити на запаси, так і непросрочена кредиторська заборгованість поділити на запаси. Якщо виконується платіжна дисципліна, то ці показники будуть однакові. Далі, на основі облікових даних необхідно створити відповідну управлінську звітність. І це вже відноситься до сфери компетенції фінансового директора. Сфери компетенції щодо забезпечення відповідними обліковими даними, про які я тільки що казав, вони розглядаються детально в матеріалах, що додаються до цього відео. Наступний частина цієї теми – це управління дебіторською заборгованістю, тобто коли нам винні гроші. Коли компанія виступає у статусі продавця, вона так само має справу з покупцями, які хочуть мати відстрочку платежу. Тому при відвантаженні покупцю продукції з відстрочкою платежу виникає дебіторська заборгованість. Причому, на жаль, не вся дебіторська заборгованість буде погашена і переведена у гроші. За аналогією із попереднім показником, про який я казав, KPI 2, цей новий показник, наприклад, можна назвати норматив зовнішнього кредитування, він у мене позначений як KPI 7. Він розраховується також у відсотках, як середній залишок дебіторської заборгованості за місяць, поділений на обсяг реалізації за той самий місяць. Чим нижчий цей показник, тим краще для компанії. Якщо в компанії все продається за передплатою, то цей показник взагалі не існує.
Відповідальним за цей показник має бути той, хто продає, хто відповідальний за продаж. Тобто це може бути або збут, або служба маркетингу. Далі. Для розрахунку цього показника у бухгалтерській програмі мають бути відповідні дані, які також перелічені на слайді. Це перелік покупців із сроками відстрочення оплати, обсяг реалізації по кожному покупцю, закріплення, тобто технічна реалізація цих пунктів А і Б за відповідальним підрозділом за збут, алгоритм розрахунку відповідного показника, тобто KPI 7, і також має бути сума просроченої заборгованості у розрізі покупців і кількість днів просрочки. Сфери компетенції щодо забезпечення відповідними обліковими даними, про які я тільки що казав, розглядаються також більш детально в матеріалах, які додаються до цього відео. Враховуючи, що частина дебіторської заборгованості ніколи не буде погашена, в даному випадку необхідно мати ще один показник, який називається збитки від списання дебіторської заборгованості. Я його помітив як KPI 8. Для цілей управління дебіторською заборгованістю, на мій погляд, доцільно встановлювати та контролювати обидва показники, тобто і KPI 7, і KPI 8, а саме у мотивації використовувати лише показник збитки від списання дебіторської заборгованості. Детальна аргументація, чому саме я так пропоную, вона розглядається у матеріалах, що додаються до цього відео. Управління дебіторською заборгованістю передбачає своєчасне і повне формування резервів, які покриватимуть ту частину заборгованості, яка не буде оплачена. Приклад методології сформування і розформування резервів, правил управлінського обліку резервів, вони також розглядаються в матеріалах, що додаються до цього відео. Усі умови, які пов'язані із процедурою формування резервів під дебіторську заборгованість, тобто терміни, який відсоток необхідно брати для формування резервів, вони описуються в наказі про облікову політику, за яку відповідає головний бухгалтер. Умовний приклад аналізу показника KPI 7, тобто дебіторської заборгованості, розглядається в матеріалах, які додаються до цього відео. Здатність контролювати нормативів розрахунків є дуже важливим процесом для фінансового директора, оскільки залишки як дебіторської, так і кредиторської заборгованості мають прямий вплив на роботу з управління вільними коштами компанії в рамках операційної діяльності. А це є наступна тема, яка буде називатися кеш-менеджмент.